починаючи свою роботу на Мюнхенській конференції з питань безпеки, планував кожну зустріч починати з Мінська, з невиконання Росією своїх зобов'язань за Мінськом щодо припинення вогню, щодо відведення зброї, щодо контролю з боку ОБСЄ, щодо обміну заручниками, щодо політичного процесу, власне, щодо всього, що складає сутність Мінську. Але після вчорашніх подій кожну зустріч, буквально кожну зустріч, буду починати з того, що відбувається в Криму, з репресій, які є такими ж самими, як репресії 30-х років, фактично повторені геноциду 44-го року. І всі розмови про те, що це боротьба з тероризмом, це поганий анекдот, який розказаний в післяімперському похміллі. Якщо хто хоче подивитися на терористів, то окупанти мають подивитися в дзеркало і зрозуміти, що відбувається на Донбасі і що відбувається в Сирії. Тому тема Криму, тема арештів, те, що 5 українських громадян, кримських татар, залишаються в російському полоні, буде основною.